10-річний Данило Пюрик в такій акції участь бере вперше. Сьогодні я приїхав на велопробіг, тому щоб познайомитися з дітьми і знайти собі нових друзів, покататись на велосипеді на цьому озері, також відпочити від будних таких днів. До велопробігу долучилась і 13-річна франківка Христина Безрука. Каже, любить кататися на велосипеді, а ще свято прапора України. Я люблю Україну. Прапор – це знак ніби нашої України, і тому мені подобається брати в цьому участь. Маркіян Пюрик супроводжуватиме під час акції «Любити свою країну так просто» сина та двох племінників. Каже, про екологію в сім'ї дбають, частіше користуючись велосипедом, аніж автомобілем. Вважає, що такі заходи вчать дітей правильно поводитися на дорозі. Звичайно, я хочу, щоб і мої діти так само дотримувалися цих правил. А як їх навчити? Найкраще – це якраз такими акціями і долученням до різних проєктів, це по-перше. А по-друге, власним прикладом, і щоб вони бачили, як інші себе правильно поводять на дорозі. Я думаю, що це найкраще буде урок для них. Акція триватиме цілий день. За словами співорганізаторки екодня Любові Терлецької, по закінченню пробігу розпочнеться естафета. Крім того, дітлахам розкажуть про альтернативні джерела енергії, покажуть, як працює сонячна кухня, та разом з лаборантами навчать перевіряти якість води. Патріотизм – це любити її так ділами своїми, підтримуючи її, бережучи її багатство, природу, довколишнє середовище, і щоб ми жили дійсно в гарній такій країні, красивій, яка вона в нас є. Закінчиться акція «Любити свою країну так просто» екоквестом та святковим концертом. Наталія Олексієнко, Ольга Клим. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.